Доброго дня, Руслан Яковлевич. Не так давно ми з вами раділи показникам, які були в нашому місті, зокрема, загалом по всій країні. Зараз бачимо, Львівщина в лідерах, ми маємо друге місце по кількості захворювань на коронавірусну інфекцію, і це ті, які підтверджені. Яка ситуація на сьогодні у нас? Добрий день. Справді, тільки за добу на Львівщині виявили 292 особи. Це досить багато, бо ще недавно це було там кільканадцять. В Моршині станом на сьогодні загалом в нашій територіальній громаді, включаючи сільські населені пункти, є 11 осіб, в тому числі 6 жителів міста Моршина. Всі, до речі, не вакциновані. На жаль, ще 9 з підозрою відправлені аналізи, і вже там завтра, післязавтра будемо мати результати. Отже, справді можна казати, що досить стрімко зростає, і тому актуальним залишаються ті рекомендації, які епідеміологи щодня нагадують для усіх нас. Чи є серед наших мешканців, які захворіли в важкі форми, і чи є вже нові штами виявлені? Як повідомили мені в лікарні, важких форм немає. Була одна людина госпіталізована, вже виписана, і нових штамів нема виявлених. Але наскільки я чув з засобів масової інформації, що не зовсім, так би мовити, тотально і проводиться дослідження в Львівщині щодо того, чи є штам Дельта чи ні. Поки до сьогодні жодного випадку такого офіційного підтвердженого щодо Дельти не було. Як щодо динаміки людей, які зважуються таки вакцинуватися, чи є тут зміни? Та в нас досить, навіть з того часу, як ми з вами останній раз вели на цю тему бесіду, є збільшена кількість вакцинованих. Ми практикуємо зараз виїзд мобільної групи безпосередньо в населені пункти. Буквально вчора були в Станкові, сьогодні в Довгому, і далі будемо виїжджати за місцем проживання. Тому, користуючись нагодою, ще раз звертаюся до всіх жителів нашої територіальної громади, бажаючим зголошуватися до своїх сімейних лікарів, обов'язково вакцинуватися. Ще є час, тим більше, що, як анонсовано, наступного тижня Кабінет міністрів України буде приймати нові умови закриття шкіл. А так виглядає, що ми вже опинилися за тими показниками, які є в жовтій зоні, і, як я й говорив минулого разу, є небезпека, що навіть коли не буде спалаху в якомусь конкретному населеному пункті, оскільки вся область чи вся Україна буде в жовтій зоні, то є ризик перейти на дистанційне навчання. Так само анонсовують певні переваги для вакцинованих. Зокрема, поки що це слова, немає ще документів, але зокрема попереджають, що саме відвідування із закладів харчування і інших закладів буде за умови повної чи часткової вакцинації. Це рішення будуть приймати дуже скоро. Я хотів би нагадати, що у нас сьогодні є вибір вакцини і Коронавак. Скоротили навіть терміни і першої, і другої дози, це тільки 2 тижні, тобто можна встигнути вакцинуватися. Є Pfizer. А як мені повідомили сьогодні, з наступного тижня ще й AstraZeneca. Тому вибір, як бачите, дуже великий. Будь ласка, не зволікайте і вакцинуйтеся. Десь такого засідання Кабінету міністрів ми чекали вже цими днями. Вчора мало бути таке засідання, і мали бути вже визначені ті правила. Зокрема, йшла мова, мабуть, чули про те, що вже не 80, а 70, і не обов'язково 2 дозами, хоча б 1 дозу. Перенесли на 15 вересня, будемо чекати вже кінцевого рішення. Ми десь з вами минулого разу, коли спілкувалися, обійшли увагою наші дошкільні навчальні заклади, яка там ситуація, і чи вони працюватимуть, коли, власне, ми опинимося в жовтій зоні, які для тут правила? 90% я дякую педагогам нашого Моршинського дошкільного навчального закладу вакциновані, тому якщо ті правила будуть введені щодо 80, все гаразд. І в Горішньому теж там високий показник, по-моєму, 90%. Решта є проблеми, але я знаю, що цими днями дуже активно педагоги вакцинуються. Я дуже сподіваюся, що і педагоги, які працюють в дошкільних навчальних закладах, і в середніх навчальних закладах, встигнуть вакцинуватися і забезпечити звичайний режим роботи шкіл, не дистанційний.